Вітаємо вас на інформаційному порталі «Золочів.нет» у програмі «Новини за тиждень» від 14 травня. Сьогодні дивіться про таке. Екстрені служби Золочівського району провели спільні навчання, зустріч з учасниками ОТО та їх родинами. Відбулася позачергова сесія районної ради. Львівське сміття добралося до Скворяви. У Ялиховичах громада вчергове висловилася проти львівського сміття. Флешмоб з нагоди ухвалення безвізового режиму України з ЄС. Учні Золочівської музичної школи подарували концерт гостям з Німеччини. Відбувся фестиваль «Великодня радість». День пам'яті та примирення у Золочеві. На Золочівщині відкрили меморіальну дошку загиблому герою. Так звані ямкові ремонти змило водою. Золочів після дощу або потопку Золочівське. В Україні святкують День матері. 7 травня у селі Словіта відбулося освячення меморіальної дошки Олегу Юрдизі. Пам'яті всіх героїв Небесної Сотні. Пам'яті всіх українців, які загинули за волю і незалежність української держави. Прошу однокласників Олега зняти полотно з дошки пам'яті Олега Степановича Юрдиги. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Попробуйся, чому здається, він відмовляється. Може, це не це, Святого Духа. Як Христос сказав, що нема більшої жертви, ніж віддати життя за друзів своїх. І, власне, в тому сповнюється їхня жертва за життя кожного з нас. Знову ж таки, на превеликий жаль, багато, і це вже вимірюється кількома тисячами, поклали своє життя за нашу незалежність, за українську державу, серед них наш земляк, боєць 24-ї окремої механізованої залізної бригади імені Данила Галицького. Ми сьогодні, власне, після освячення цієї меморіальної дошки, увіковічнили пам'ять воїна, нашого героя України Олега Юрдиги. З одного боку це є пам'ять, а з іншого боку це є постійне свідчення того, що ми маємо пам'ятати про те, що ми маємо свою державу, і наш обов'язок є її оберігати, її захищати. І ваш син живий. І це ми засвідчуємо сьогодні всі ті, хто зібрався і хто не мав можливість прийти. Він живий, тому що світла і велична пам'ять про нього. А ця велика пам'ять про героя сьогодні нам потрібна якнайбільше. Любов к отчизні, де героїть, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша од гармат. Слава герою, слава Україні! Вже не будинки, а каміння. Мій покротин від кулі впав, і смерть нагадує про тління. Живу, товариша нема, нема сина, брата, друга, і тиша скрикує німа, і не стихає в серці туга. Журавлі, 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 скиньте з неба мені хоч пилину. Журавлі, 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 поверніть мене знову в родину. Ooh.
11 травня на території Залучівської лікарні проводили навчання з цивільного захисту, де в навчальних цілях були залучені сили екстрених служб Залучівського району. Було змодельовано 4 надзвичайних ситуації – масштабна ДТП, пожежа в гаражі, аварійне відключення електроенергії в лікарні, виявлення підозрілого предмету. Сьогодні на території Золочівської центральної районної лікарні ми проводили комплексне об'єктове навчання з цивільного захисту. Метою даного навчання було навчити керівний структурний підрозділ лікарні, командирів формувань цивільного захисту оцінювати обстановку і своєчасно приймати правильні рішення при виникненні надзвичайних ситуацій. І от ці завдання були сьогодні перед нами поставлені, і наскільки ми з ним справитися, буде судити вам. Дванадцятого травня у сесійній залі районної ради відбулася зустріч першого заступника голови Львівської облдержадміністрації Ростислава Замлинського з учасниками АТО, членами родин загиблих учасників АТО та родинами учасників АТО, які перебувають у зоні АТО. Маємо можливість обговорити всі питання, які кого цікавлять, і намітити шляхи їх вирішення. Мені приємно тут в цьому залі бачити військовослужбовців, я так розумію, які перебувають за контрактом. Я бачу, що є і ряд демобілізованих певних представників. З тої інформації, яка в мене є на території Золочівського району, демобілізованих учасників АТО є майже 300 осіб, 387. Я розумію, що, можливо, не всі мали нагоду приїхати з тих чи інших причин. Це право кожного, але я сподіваюся, Володимир Йосипович, що до кожного був телефонний дзвінок про те, що такий захід буде відбуватися, і всі будуть попереджені. Кожен учасник бойових дій має право на 75% пільг на всі комунальні послуги. Підстава – це є посвідчення учасника бойових дій і реєстрація управління соціального захисту. Людина платить тільки 25%, сім'я, довніше, платить тільки 25% на комунальні послуги. Досить суттєва знижка. Наступне питання. Соціальні виплати. Значить, вам гарантовано, як учасникам бойових дій, згідно закону про соціальний захист ветеранів війни, виплата до 9 травня. На сьогоднішній день на території району надійшло 789 заяв по виділення земельних ділянок. З них 90 заяв перебувають зараз в розгляді міській раді, які будуть розглянути на чергові сесії, яка відбудеться 18 травня цього року. 699 заяв на загальну площу, 554 там є задоволено. Якраз правило військові для захищати не настільки глибоко цілу державу українську, бо він навіть сусіднього села не знає. Але йде мінімум захищати свою сім'ю, своїх рідних і близьких, так? І він готовий вмирати навіть. Не десь там знає, там, чи Закарпаття, чи інше, то глобально. Але за свою родину, за свою сім'ю, за свої діти, за своїх найближчих батьків. Тому я би просив, не ігноруйте здоров'я не тільки своїм, але своїх рідних і близьких. Питання, знову ж таки, проблема отримання землі 2 гектарів. В нас ряд військовослужбовців понаписували заяви для отримання землі і в Жуличах, і в Єлиховичах, і в Сасові. І я на одному із засідань був особисто присутній, коли приймалося рішення по виділенню цієї землі. Сільська рада блокує. Звертались військовослужбовці після цього в суд,
суд зобов'язує про те, щоб виділити цю землю, знову засідання сільської ради і знову приймають рішення не виділяти. Я почну готовий зараз, є чоловік 5-6, які 100% звертались і всім було відмовлено. Поставте себе на місце тих, хто воював, стільки-стільки воював. Дякувати Богу, вернувся живий, здоровий. Поставте на місце своїх депутатів, які приймають незрозумілі рішення. Всі ми ходимо під Бог. І всі ми захищаємо нашу землю в той чи інший спосіб. І дуже дивно, коли депутатський корпус або місцева влада цього не розуміє. Дуже дивно. З будь-якої ситуації є вихід. Днями у Золочівському районі було виявлено чергову сміттєву знахідку. Цього разу сміття добралося до села Скварява. Те, що сміття зі Львова, свідчить чеки, котрі знайдено у сміттєвій купі. Але виникає запитання, хто ж буде прибирати всі ці смердючі сюрпризи? Як повідомляють у Золочівській райдержадміністрації, з метою ефективного вирішення питання щодо поводження з ТПВ, зокрема ліквідації відходів невстановлених власників, на території району, а саме Струтинській, Словіцькій, Ясиновецькій та Скворіцькій сільських радах, 11 травня 2017 року перший заступник голови Золочівської райдержадміністрації Ігор Нижник, перший заступник голови районної постійної діючої комісії з питань поводження з хазяйними відходами провів засідання. У засіданні взяли участь голови Струтинської, Словіцької, Зеновецької та Скворівської сільських рад. В ході проведення засідання обговорено питання щодо своєчасної ліквідації побутових відходів з території місцевих рад, де виявлено факти завозу відходів з міста Львова. Комісії рекомендовано головам місцевих рад провести утилізацію відходів на полігон ТПВ міста Золочева. То що ж це виходить? Тепер сільські ради мають думати шукати кошти, аби провести утилізацію львівського сміття? А от у Бузькому районі Львову таки довелося прибрати своє незаконне сміття. Про це повідомляє Бузьке радіо. Ще з середи 10 травня працівники ЛКП «Львів спецкомунтрас» почали вивозити ці ТПВ, а до обіду 11 травня прибирання завершили повністю. То чому ж у Золочівському районі мають думати, як провести утилізацію залишених без дозволу відходів зі Львова? 11 травня відбулися збори громади Лиховицької сільської ради у зв'язку із львівським сміттям. Поспілкуватися із громадою приїхав представник облдержадміністрації та представник Львівської міської ради. Громада вже вкотре висловилася проти завезення львівського сміття на Золочівське сміттєзвалище. Які зараз будуть будувати полігони на Львівщині, вони передбачають, ми обов'язковою умовою в договорі з ними, і це є прописано в тому ж меморандумі, є те, що вони в подальшому будуть приймати сміття з тих районів, в першу чергу з тих районів, які будуть допомагати місту Львову. І тому ця ситуація, яка склалася, я в кожному районі це говорю, що це неправильно з нашої сторони користатися чиєюсь бідою. Але ми за рахунок їхньої біди, міста Львова, і рахуючи те, що вони мають такі гроші, ми хочемо, вибачте за слово, їх трохи подоїти і ці гроші скерувати для того, щоб вам вирішити ваші екологічні проблеми. Свої обіцянки не виконуйте раз, по-другому за два роки в нас буде таке саме, як у Львові. Вибачте, що їсть, що ви розказуєте? Де були до того часу? Чому там заводи не ставили? Дайте мені відповідь, будь ласка. Де ви були до того часу? Де заводи були? Є! Нема грошей, нема нічого. Не буде тут такого. Вибачте. Шановні, дивіться, знаєте, скільки треба на рекультивацію полігону грошей? Не знаю, скільки. Ми бачимо, Грибовичі, ми бачимо, що сталася біда. Коли Садовий казав в 6-му році, що треба, що є, чуть не Чорнобиль ще більше. Де? Зараз в 6-му році, Дивіться. Зараз 2017. Я вибачаюся, я не маю відношення до Садового. Ну то чого ви приїхали сюди? Тому що є проблеми в області. Не хочемо ми сміття вашого ніякого. Ви від нас воду забрали, нормально берете, ви нам сміття привозите. Ти чоловіче мені розказуєш за якісь, що в нас буде Грибовичі? Та буде, якщо ти будеш привозити сюди. За два роки буде теж Грибовичі. Шановний, ви передали правила сміття Садового. Районі я зараз звертаюся до людини з боку. Прошу. Я до тої людини звертаюся. Ви передали те, що я казав судовому? Що ви казали? Ну там того разу, якби тому збирали нас. Ну що ви казали? Я казав, що ми дуже глибоко службовані. Ви переказали? Дуже глибока думка. Дуже глибоко. Що ви знали? Тому що то є вже 11 років. Він міг то зробити 100 разів. Він не зробив того, він не буде то робити. Тоді, там того року приїжджала Моронячка 2 місяці. Вона казала нам 2 місяці. 2 місяці ми рішимо проблему. Вже рік пройшов. Нема нічого. Ви приїжджаєте, кажете на 2 роки.
Завтра приїдете, скажете на 10 років чи що? Мені собі щасливо Львова і більше з тим питанням до нас не приїжджайте. Якщо ви того нас не послухаєте, я даю вам гарантію, люди мені казали, будуть радикальні дії. 11 травня відбулася 14-та позачергова сесія районної ради. На сесії зареєструвалося 25 депутатів. Депутати розглянули одне питання – про реорганізацію загальноосвітніх навчальних закладів, утворення філії опорного закладу «Сасівський навчально-виховний комплекс». Кабінет-міністр у 2017 році виділив також відповідну суму грошей на те, щоб створити і профінансувати опорні школи в районах і областях. Ці кошти виділені базово на обласні державні адміністрації і обласні державні адміністрації, голова обласної державної адміністрації, за рішенням колегії обласної державної адміністрації, розпоряджається цими коштами, які саме школи профінансували. Голова ОДА Михайло Сідинка доручив директору департаменту до 12 числа подати, до 12 травня подати пропозиції щодо створення опорних шкіл і філій в кожному районі Львівської області з тим, щоб включити їх в перегляд. Отож, тому є така необхідність сьогодні проведення цієї сесії. А пониження статусу, якщо опорні школи будуть зміняти будуть до школи? Ну, це не тягне за собою пониження статусу. Пониження статусу можливо тільки за рішенням засновника. Засновником будь-якої школи із всіх 52 школ Золочівського району є Золочівська районна рада. Ви знаєте, навіть якщо ви кабінет міністрів сьогодні хотів понести статус будь-якої школи Золочівського району, то рішення можна оскаржувати навіть Європейському суді. Тому що до повноважень кабінету міністрів не належить згідно закону такі повноваження. Далі скажу таку річ. У нас будуть реформи, ми йдемо до чогось нового. Я розумію, кажу, ще раз розумію той патріотизм, але я все-таки кажу, якщо дійсно ви переконали упачан, що вони хочуть до Колтовської школи, то ніхто їх за шнурок до Сасівської школи не поведе. А оце, що ми маємо зробити, опорний заклад почали робити, і ми маємо завершити цю роботу, я думаю, що так ми мали би зробити, бути послідовно в своїх діях. 24 за, 1 проти. Шановні, дане рішення прийняте. 11 травня учні Золочівської школи номер 2 провели флешмоб з нагоди впровадження рішення Ради ЄС щодо запровадження безвізового режиму. 11 травня Рада міністрів Євросоюзу схвалила остаточне рішення про надання громадянам України права на безвізові подорожі. 17 травня у Страсбурзі урочисто підпишуть відповідний законодавчий акт. І в червні місяці українці вільно зможуть подорожувати Європою. Що дасть це для нас? Це дасть для нас можливість відвідувати багато країн, знайомитися з історією інших країн, знайомитися з культурними місцями. Це відкриє нам той шлях, який є, якого ми чекали уже багато років протягом усіх днів незалежності України. І я думаю, що кожен із вас, досягнувши уже і повноліття, і не тільки, стане учасником Європейського Союзу. Україна! Це Європа! Героям слава! 8 травня у Золочівську музичну школу завітали гості, члени делегації з міста Шонінген, Німеччина. Вітали гостей у стінах музичної школи концертним дійством. Представником пожежної в місті Шонінген. Und ich habe gesehen, es ist kein Dirigent hier dabei. Deshalb haben wir glaube das richtig geschenkt. Ich habe jetzt allein zwei Dirigenten, aber mein Dirigenten liegt darin, dass ich auf einem anderen Fachgebiet gut bin. А я бачу, у вас під час вашого концерту не було диригента, а тому я би хотів вам вручити замість диригента. На жаль, це не Бог музики, це Бог, який охороняє всіх пожежників на світі. Але для того, на згадку, того фіктор, що цих
Сподіваюсь на те, що в пожежі вас не буде. Самого травня біля церкви Всіх Святих Землі Української відбувся другий фестиваль гаївок «Великодня Радість». Цьогоріч у фестивалі взяли участь 8 колективів. Христос воскрес, радійте всі народи, хай кожне серце сповниться добром. З Великоднем весна у світ приходить, земля вся воскресає із Христом. Традиційні слова гаївок, веселих забав. У непростий час, в який тепер живемо, завданням для усіх вірних є відродити забуті скарби української християнської творчості та передати їх нащадкам. Бо кожен українець від малого до великого повинен пам'ятати та нагромаджувати безцінне надбання свого народу. Розійшлись хмарки, гляне сонечко, зав'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. 8 травня у місті Золичі відбулися заходи з відзначення Дня пам'яті та примирення в Україні. Христос воскрес, Христос героїчний і одночасно трагічний період. Живемо в стані неголошеної війни з російським окупантом. І сьогодні, як і в ті далекі часи, коли на захист своєї держави ставало українське козацтво, вояки УПА, так і сьогодні молоді люди стали на захист своєї держави. І їхні імена вже навічно записані в літопис української історії поряд з такими значними іменами, як Степан Бандера, як Шухевич. Сьогодні цей захід нам показує, що ми як ніколи повинні бути єдині, ми повинні мати спільну думку, спільні інтереси щодо захисту і незалежності своєї держави. Сьогодні тут, щоб вшанувати пам'ять борцям за волю України. Історія України дуже багатогранна, але дуже багато сторінок написано не чорнилом, а кров'ю. І, власне, ця кров гартує все нових і нових патріотів, борців за Україну. Oh.
7 травня у Золочеві залила вулиці. Вже традиційно потоп по Золочівській після грози можна було спостерігати біля податкової. А також водяні атракції появилися і по вулиці Героїв Небесної Сотні, по вулиці В'ячеслава Чорновола і не лише. Травня у місті Золочеві проводили так званий ямковий ремонт. Наступного дня випав дощ. Всі ці роботи змило водою. Ми зробили запит у міську раду щодо вартості проведених робіт. Чекаємо відповідь. Дякую, У Золочівському районному центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів відбулося свято для наших матусь. День матері в Україні – свято Триєдини. В цей день вшановують трьох матерів. Першу – рідну матір, що подарувала життя, другу – рідну землю, матір Україну, третю – Божу матір, матір-заступницю та покровительку матерів їхніх дітей. Підготували і провели свято вчитель-реабілітолог Семеренко Анна Олександрівна та вихователь Гавор Галина Гнатівна. Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень!